премії надійшли і до закарпатських медиків. Торік головний лікар одного із медзакладів на папері щедро роздавав надбавки – аж на 500 000 гривень. Але до персоналу гроші не дійшли. В чиїх же кишенях вони осіли, з'ясовували наші кореспонденти. У Воловецькій райлікарні тільки й розмов. Кого щасливили преміями минулого року? Медперсонал терапевтичного відділення грошових заохочень не бачив. Хоча лікар-ординатор тут отримує мінімальну зарплату. Крім роботи, яку ти тягнеш в терапевтичному відділенні, ординатора, значить консультація хірургічного відділення, консультація травматологічних хворих, значить травматологічному відділенню, гінекологічне відділення, родильне відділення, чергування. Ото на одну зарплату. У відділенні хірургії лікарі, медсестри і санітарки теж залишилися без премій. Якихось 1000 гривень, 1500 гривень у преміальні отримати, я думаю. Кожен не відмовили в себе, ніхто. Та ніхто про це не знав, про ті премії. А дізналися, коли депутатська комісія вирішила перевірити, як використовують бюджетні кошти у Воловецькій лікарні. Виявилося, невеликі премії отримали тільки 3 лікарі, а весь преміальний фонд – 500 000 гривень – протягом року розподіляли між адміністрацією. Бухгалтерія, кадри, завгоспи і різні от працівники адмінапарату. Могли бути, наприклад, премії від 5-7 і до 24, до 28, якщо у гривнях, 1000 гривень. В той час, коли лікарі не мали зарплати і не мали місяць, а то й 2 і 2,5. Бухгалтери від відповіді, за які заслуги їх преміювали, в буквальному сенсі тікають. А кадровик, виносячи з кабінету свої речі, реагує на знімальну групу ось так. Я не працюю в лікарні, я просто зайшла забрати свою сумку. Розподілом премії займається головний лікар. Розповідає, кого і за що заохочував. Завгосп там і всі остальні працівники, вони робили безкоштовно ремонт. А бухгалтерія, йшли звіти, річні звіти, треба теж закупити і бумаги, і всякі. Вони працювали позаурочний час, що вони позаурочні, звіти за робочий час не робляться. Несправедливо і прикро, заявляють співробітники. Вважають, головний лікар не мав права економити на медиках. Одні негативні емоції, слов нету. Могли дати якусь відповідності лікарям, там більше, медсестрам менше, санітаркам там ще менше, кожному по його роботі. Чи законні дії головного лікаря Воловецької лікарні тепер розбираються правоохоронці? Депутати райради написали заяви у прокуратуру, поліцію та фіскальну службу. Анастасія Старовойт, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область.